Бійці самі зібрали гроші на автомобіль. На передову його повезли тернопільські волонтери, що ще підготували для захисників. Тернопільські пляжі «Циганка» і «Дальній» відкрили для купання. Через заборону у Тернополі благодійний фестиваль «Файне місто» переїхав до Львова. Скільки там вдалося зібрати грошей для Азову? Ракетний комплекс, який використовували бійці на Харківщині, розмальовує тернополянка для благодійного аукціону. У вантажівку тернопільські волонтери складають понад 20 тонн допомоги для бійців. Тут вода, консервація, продукти, літній одяг та білизна, каремати та інші речі. Усе це зібрали за 4 дні, каже волонтер Василь Кунько. Робимо, не опускаючи рук, працюємо тільки на одне, на нашу перемогу. А вона вже, я впевнений, не за гарант. 30-та фура безпосередньо сьогодні відправляється на терени східних кордонів до нашого 83-го підрозділу 105-ї бригади територіальної оборони міста Тернополя. Вестимуть допомогу двоє водіїв. Один із них, Степан Кушнір, каже, мають подолати 1000 кілометрів. Мусимо щось робити. Що вміємо, то робимо. Помагаємо нашим хлопцям і таким чином допомагаємо Україні. У ще одному волонтерському штабі Тернополя завантажують мікроавтобус. Він поїде до інших підрозділів, каже волонтерка Майя Черник. За її словами, тут випічка, супи швидкого приготування, кава, чай та консервація. Частину допомоги передадуть жителям регіонів, де відбуваються бойові дії, а решту – військовим. Я дуже вдячна тим хлопцям, тим дівчатам, які на передовій, тільки завдяки, що вони там стоять. Ми тут маємо можливість все-таки і спати спокійно, якщо це можна так назвати. Маємо право це робити, жити. І всі ми разом, ми наближаємо ту перемогу, якої ми так сильно чекаємо, всі бажаємо цього. І дякую їм, молимося за них, і хай всі повертаються живими. Ми їх чекаємо, любимо. Військовим везуть також авто. Бійці купили його за власні кошти, каже волонтер Петро П'єнтак. Чи потребувало воно якогось ремонту, якихось вкладень? Ні. Все було як. Ну, все як є. Ні, не ремонтували, то що тільки заправимо і машина виїжджає. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. На перетині вулиць Богдана Хмельницького і Соломії Крушельницької у Тернополі ремонтуватимуть дорогу. Про це повідомив головний інженер міського відділу технагляду Ярослав Копча. За його словами, почнуть це робити сьогодні після 20:30. Під час ремонту рух транспорту на цих вулицях частково перекриють. Було неодноразові звернення КП «Тернопільелектротранс», оскільки там влаштована транспортна розв'язка і тролейбус ходить по зовнішньому радіусу, і там були дуже значні напливи, від чого виходили з ладу рухомі частини електротранспорту. На вулиці Соломії Крушельницької була така необхідність, оскільки всі знаємо, в даному районі був перед пішкільним переходом був лежачий поліцейський. Він практично весь знищений був. Провели його демонтування, ну, і демонтували його. Зараз відфрезуємо асфальтобетонне покриття, закладемо асфальтобетон, відновимо пішохідний перехід в розмітці і будемо спостерігати, чи потрібно влаштовувати новий лежачий поліцейський, чи може бути без нього. За словами Ярослава Копчі, вартість робіт буде відома після того, як ремонт завершать. Покупатися в тернопільському ставі на пляж «Циганка» разом з дружиною та онуками прийшов 62-річний Володимир Хрущов. Чоловік каже, на відкриття купального сезону приходить впродовж 10 років. Вода дуже чистенька, з краю чистенька і туди далі чистенька, і тепленька. Для даний час дуже тепла вода. За дотриманням правил поведінки на воді стежать два рятувальники. Один з них – Ігор Булик. Дивимося за порядком на пляжі. В разі необхідності можемо надати необхідну першу медичну допомогу і слідкуємо за тим, щоб люди не запливали за буйки і щоб були в безпеці на воді. Ми пройшли спеціальні курси підготовки матроса-рятувальника, у нас є необхідні посвідчення.
з якими ми тут працюємо. Все необхідне обладнання ми маємо, і рятувальні круги, і канати, і все необхідне для спасання людей, як в разі необхідності. Перед початком купального сезону воду в ставі перевірили, каже директор об'єднання парків Тернополя Микола Ткач. Були виконані роботи по очищенню дна ставу від різних небезпечних предметів. Ці роботи виконували аварійно-рятувальний загін, спеціальні водолази, які слідкували за цим, обстежували, щоб можна було безпечно купатися. Також державним підприємством, Держпродспоживслужбою, були відібрані проби води, в яких не виявило ніяких відхилень. Тобто вода на даний час перебуває в нормальному стані, можна в неї купатися. Звичайно, не рекомендувалось би воду, ну, скажімо так, десь ковтати чи ще щось, і не залазити в воду з відкритими ранами. Це були такі їхні рекомендації. На даній зоні відпочинку в нас вже тепер відкриті туалети і будуть працювати душові. Купальний сезон у Тернополі триватиме до 15 вересня, розповів Микола Ткач. Тарас Бурак, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль. Благодійний фестиваль «Файне місто» тернополяни проводять у Львові. Так збирають гроші для полку «Азов», розповів співорганізатор фестивалю Володимир Пасяка. Чоловік каже, фестиваль змушений був переїхати, оскільки проводити захід у Тернополі не дозволила обласна військова адміністрація. Донати, скажімо так, від людей почали падати, і ми вирішили, що можливо збирати гроші тепер. Ну, це нормальна реакція людей, тобто вони приживаються в тому середовищі, яке є. Дехто забуває навіть про війну, тому ми вирішили, потрібно провести благодійний фестиваль. Але, на жаль, минулий раз нам в Тернополі заборонили його проводити у сховищі з обмеженою кількістю людей, це було 300 осіб. Тому ми, як законослухняні громадяни, провели його в онлайн-форматі, таким чином також зібрали немаленьку суму. Але на цьому зупинятися все ж таки не хотіли, тому що людям цікавіше все-таки живі виступи артистів. І як ми бачимо зараз в Україні, ну, практично в кожному місті, де не відбуваються військові дії, проходять такі заходи. Фестиваль відбувається у Криті, кількість глядачів обмежена – до 300 людей. Також захід транслюватиметься онлайн, розповів Володимир Пасяка. Концерти триватимуть впродовж 3 днів. Виступлять 15 гуртів і артистів. Нагадаю, благодійний фестиваль «Файне місто» у Тернополі проводили у травні онлайн. Тоді змогли зібрати 384 тисячі гривень, каже Володимир Пасяка, та частину грошей мусили повернути. Ми повернули там практично 100 тисяч гривень людям за квитки придбані. А зараз, я думаю, ця сума буде, ну, точно не менша. Сподіваюся, що онлайн, тобто якщо по фізичних квитках ми вже дуже добре, непогано зібрали, то я сподіваюся, що онлайн-трансляція буде не гіршою, ніж у Тернополі. За зібрані в Тернополі гроші військовим змогли купити позашляховик, штормові рюкзаки і тактичні маски, каже Володимир Пасяка. Соломія Струз, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Аллу Фещенко разом з дочкою Альоною та німецькою вівчаркою Бьонсі зустрічаємо в парку Шумська. Тут гуляють майже кожного дня. Жінка розповідає, в Харкові жили в приватному будинку. Коли почули перші вибухи, зрозуміли, що почалася повномасштабна війна. Не тільки по тому, що в мене хиталися люстри в хаті, а ще й по тому, як зреагували собаки. Вони почали гавкати і вити. Під час обстрілів Харкова Алла разом зі сім'єю та знайомими ховалася в підвалі власного будинку. Тиждень ми там жили, тому що було незрозуміло, були ці хаотичні обстріли, було незрозуміло, над хатою літали винищувачі, над двором літали ракети. Потім, розповідає Алла, довелося покинути рідний дім. Одного вечора малий наш онук мій почав, коли дуже стріляли, дуже все, така вібрація по дому. Він почав, коли ховався, мама його так закривала, він почав казати: «Мамочка, я хочу жити». Я зрозуміла, що, ну, я не можу їм зламати психіку, ну, не маю права. З Харкова Алла виїжджала з 3 дітьми, онуком і 4 собаками. Їхали власною автівкою. Жінка каже, було страшно, оскільки дороги могли бути замінованими. Ми їхали по вигорівшому кварталу, де були понівечені автівки, погорілі будівлі, провода так висіли, дроти на землю. І я розуміла, що те, що валяється на дорозі, воно може бути міною. І в моїй автівці були діти, собаки, то це найдорожче, що в мене є в житті. Тому я речі не брала.
Донька Алли Альона цього року закінчила школу. З березня дівчина офіційно навчалася в Шумській школі, але готувалася й до випускного онлайн. Разом зі своїми харківськими однокласниками підготували останній шкільний вальс. Ми мали танцювати вальс всі разом, але ми всі роз'їхались по різних країнах, навіть деякі. Знімали відео вальсу окремо, потім це будуть робити в одне відео. І ідея в цьому така, що зараз ми всі окремо. Нас розкидало майже по всьому світу, але ми душею всі разом. Коли кажуть про те, що який вальс, який випускний, ми не маємо дати оркам з'їсти наші традиції. Ми не маємо їм подарувати якийсь проміжок часу, якусь подію. Алла Фещенко – членкиня правління благодійної організації «Станція Харків». З 2014 року вона допомагала переселенцям з Донбасу. Загалом в організації більше 130 тисяч бенефіціарів – це люди, яким зуміли допомогти. Переїхавши на Шумщину, Алла не покидає волонтерство. Зараз збирає допомогу для Харкова та місцевих переселенців, якими опікується в Шумському терцентрі. Коли я побачила, що дівчата дуже класні, дуже чуйні, я зрозуміла, що я не можу стояти осторонь. Я почала шукати, займатися фандрейзингом вже не тільки для Харкова, але ще і для Шумщини. І я розумію, що їм потрібна підтримка, тому що виживати на новому місці складно не тільки емоційно, а ще й матеріально. Чоловік Алли Фащенко залишився в Харкові. Там також волонтерить, возить гуманітарну допомогу, зокрема забирає й волонтерку з Тернопільщини. Жінка каже, де б ти не був, можеш внести свою частку в перемогу. Богдана Савицька, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Тернопільська художниця Оксана Лехняк розмальовує протитанковий ракетний комплекс. Після цього дівчина віддасть його на благодійний аукціон, виручені кошти з якого підуть на закупівлю амуніції для військових. Хлопці передали нам цю стугну, яка знаходилась безпосередньо в них. Вона відпрацювала на Ізюмському напрямку, вони знищили нею ворожу техніку, танк. І коли почули, що буде організовуватись в Тернополі цей благодійний аукціон, передали нам її. Ми вирішили, що ми не просто її продамо, надамо кращого мистецького вигляду. На стугні дівчина, зокрема, намалювала відому марку – російський воєнний корабель «ІДІ», шеврон добровольчого батальйону «Правий сектор», який передав стугну, та образ українських військових на заході сонця. На це, каже, витратила 4 дні. Зараз художниця домальовує останнє зображення двох бійців – один зі зброєю, інший з квіткою. Для того, аби розмалювати стугну, я спочатку знежирила її ацетоном поверхню, тоді використала автомобільну матову фарбу, за допомогою трафарета наношу малюнок і після цього розмальовую. Оксана каже, малює впродовж 20 років, має художню освіту. Дівчина розповідає, оцінює свою роботу та саму стугну в декілька десятків тисяч гривень. Процес роботи художниця публікує в соціальній мережі Instagram. Там на мене підписані наші хлопці, і вони мені завжди реагують, пишуть, що дуже круто, а давай ми ще щось тобі вишлемо, а ще щось нам розмалюєш. Оксана розповідає, повномасштабна війна забрала у неї брата. Він загинув у березні поблизу Києва. Мені спочатку було дуже важко якось зібратись, але я розумію, що байдужою залишатись я не можу, я ніколи не залишалась, але я розумію, що я не можу сидіти, склавши руки, треба продовжувати цю боротьбу в пам'ять за всіх полеглих за Україну. Мирослава Західна, Андрій Бодак, новини на Суспільному, Тернопіль. Дитячий фонд Організації Об'єднаних Націй передав Тернополю спортивний інвентар і шкільне приладдя. Про це повідомив міський голова Сергій Надал. За його словами, зокрема, отримали футбольні та волейбольні м'ячі, футболки для команд і волейбольні сітки. Усе це передали у дитячо-юнацьку спортшколу номер 1. Ручки, блокноти, циркулі, фарби та інше передадуть у навчальні заклади міста, де окрім тернополян вчаться також переселенці, каже Сергій Надал. Під час військової дії ми, на жаль, не можемо цього літа організувати дитячі табори, навчальні заклади, як це було в попередні роки. Тому кожного дня організовуються якісь культурні, мистецькі, наукові, розважальні або спортивні заходи для дітей. Це робиться в різних локаціях міста, по різних районах, школах. Власне, в першій школі, крім того, що проводяться звичайні заняття з спорту, крім того, що займаються спортивні групи, також проживають люди, які внутрішньо переміщені особи,
які теж мають дітей, і ці діти зможуть теж використовувати це приладдя, яке в подальшому залишиться для потреб школи. Молодь у селі Биківці на Шумщині долучилася до придбання автомобіля для бійця Збройних сил України. Помічниця старости Надія Мартинюк розповідає, юнаки та дівчата збирали кошти на розвиток власного молодіжного хабу. Коли розпочалася повномасштабна війна, вони вирішили пожертвувати гроші. Розпочалася страшна війна. І я вам скажу, молодь не злякалася. Молодь згуртувалася ще більше, і вони стали думати, чим вони можуть стати бути корисними. Вони свої ті кошти відкладені, які вони відкладали крупинка до крупинки, вони всі ті кошти віддали на Збройні Сили України. Із села Биківці на війну пішло 13 чоловіків, каже волонтер Анатолій Нетрипчук. Одному із захисників для виконання бойових завдань був необхідний автомобіль. Львівські волонтери збирали ті кошти, і ми вирішили, що також додамо те, що ми мали. Нині дівчата і хлопці продовжують працювати для наближення перемоги. Вони організовують творчі вечори та ярмарки, щоб зібрати кошти на потреби Збройних сил України. Минулого тижня робили якби таку програму для дітей, щоб зібрати кошти для воєнних наших, щоб якби відволікти дітей від тої всієї війни. Всякі розважальні ігри, був невеличкий концерт. Також був ярмарок. Молодь зі села Биківці готує вареники та випічку для українських захисників, а також плете маскувальні сітки. Усе це волонтери доставляють на передову. Відколи почалася війна, з самого початку зразу люди збиралися, і всі, і не тільки оця наша команда, ми всі збиралися з села, ми плели сітки. В школі в нас збиралися люди, там і вареники ліпили, і пампушки пекли, всяке печення. Таким допомагали, відправляли на війну. Вікторія каже, оптимістичного настрою додають патріотичні пісні. Дівчата і хлопці вивчають популярні композиції, знімають відео та публікують у соціальних мережах. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо. А ми нашу славну країну. Людмила Путькалець, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Слава Україні! Героям слава! У Тернополі під час благодійного концерту «Сталевий промінь волі» збирають гроші для воїнів добровольчого українського корпусу з Тернопільщини. Про це розповіла організаторка концерту Ілона Надала. За її словами, запросили три українські гурти. До виступу готується лідер гурту «Мері» Віктор Винник. Каже, на концерт до Тернополя приїхав без команди. Допомагатимуть місцеві музиканти. За одну репетицію зробили програму, і сьогодні я буду грати з тернопільськими, з вашими музикантами. Це цікаво, і для мене почесно завжди грати з хорошими музикантами. І я маю надію, що сьогоднішня акція, по-перше, приверне увагу, тому що три місяці війни суспільство стомлюється. Люди, ця інформаційна повістка, звичайно, вона висить, але ми проходили це вже в 2014 році, що спочатку це все дуже активно, все, а потім життя бере своє, і люди, війна десь, ну десь вона там, вона ж не тут, слава Богу, так? Але цього не можна допускати. На сцені гурт «Карта світу» виконує пісню «Крила». Ця пісня була написана у перші дні повномасштабного вторгнення. Вона, ну досі, я так само кожен рядок разом з публікою проживаю і сподіваюся, що вона стане також близькою публіці, яка буде сьогодні на концерті. Організаторка благодійного концерту в Тернополі Ілона Надала розповіла, між виступами гуртів проводитимуть аукціони. Продаватимуть 4 картини українських художників. Ми вже знаємо, на що ми витратимо ці кошти. Це є форма. Тобто ми знайшли, де можна замовити форму. Це є гострою проблемою насправді зараз наших хлопців. В Тернополі вперше робимо його. І сподіваємось, якщо вийде те, що ми собі задумали, то, можливо, і будемо робити ще такі декілька. І загалом плануємо ще, можливо, інші міста також захопити. Найбільше сподобалося якраз, що почався той військовий дух, це російський корабель, де далеко. І це, ну, ця картина, яка намальована, вона дійсно гарна. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.